Отже, наступна тема – це продовження попередньої робота з модифікатором, тобто з інструментарієм лофта – це моделювання засічення. Створимо на нижній площині, наприклад, у якості форми прямокутник, та створимо на фронтальній площині для цього прямокутнику майбутню траєкторію в формі прямої. Отже, у нас є пряма та форма цього елементу. Скористаємось інструментарієм складних составних об'єктів. У першій вкладці Command Panel обираємо Loft, коли вибрана лінія. Далі отримуємо за допомогою команди GetShape форму об'єкта, це прямокутник. Бачимо прямокутну форму. Наприклад, нам потрібно буде моделювати усі елементи. Так, 50% додаткове січення, 100% додаткове січення. GetShape. Ось таким чином. Далі ми подивимося, яким чином ми можемо модифікувати цей елемент за допомогою інструментарія Loft. Перейдемо до панелі редагування. Якщо потрібно, ми маємо змогу у вкладинці Options додати геометрію, яка кроками регулюється, налаштовується, тобто це у нас shape, steps, pass, steps, тобто по горизонталі та по вертикалі кількість сегментів, на які ми маємо змогу розбити наші елементи. Ну, нам дуже цікаво ось яка вкладинця Deformation. У вкладинці Deformation ми бачимо можливості редагувати масштаб, редагувати згиб, тітер, bevel and fit. Це можливості деформації додаткові, які ми бачимо. Для того, щоб їх активувати, потрібно натиснути на цей елемент лампу. Якщо воно активно, то ми знаємо, що цей елемент вже або налаштовано, або просто активовано. Натискаємо, наприклад, кнопку Scale для того, щоб відкрити панель редагувань кривих Scale масштабу. У нас є простір цього елементу, і ми маємо змогу коригувати характерні точки на цьому елементі. Тобто це перша точка налаштувань першого сегменту, інша точка останнього сегменту. Тобто, якщо ми використовуємо пропорційне масштабування, ми маємо змогу деформувати начальні або кінечні точки цього елементу. Але якщо потрібно створити якусь складну точку, ми маємо скористуватись зміною масштабу за різними вісями. Якщо активна піктограмка Make Symmetrical, тобто зберігання симетричних пропорцій під час редагування, у нас будуть отримуватись пропорційні результати. Скористаємось командою додаткової вставки контрольних точок та додамо декілька контрольних точок на цій кривій. Далі скористаємось командою переміщення контрольних точок для того, щоб змінити масштаб конкретних елементів. Ну, наприклад, ось таким чином.
ви бачите, яким чином завдяки редагуванню кривой ми маємо змогу змінювати форму об'єкта без інструментів масштабу, без інструментів модифікації зміни об'єкта. У нижній частині ми бачимо інструментарій відображення масштабу ось цієї мережі, в якій ми проводимо деформації. А з верхньої частини, як ви вже побачили, це базовий інструментарій змін містоположення опорних точок, додаткові точки, створення додаткових точок, видалення додаткових точок коригування, відключення симетрії, праця у вісях X, Y або за площинами. Тобто це перемикачі, за допомогою котрих ми маємо змогу змінювати форми. Наприклад, ми спробуємо попрацювати у других, у інших параметрах. Якщо ви ці параметри змінюєте, у вікні, у заголівки ви побачите, за якою координатою будуть працювати деформаційні зміни. Тобто, наприклад, ми з вами зараз коригуємо форму за однією обраною вісю. І ви бачите, що якщо ми оберемо інші вісі, то в інших вісях можливо інша форма кривої. За вісю X одна форма деформації масштабування, за вісю Y інша форма деформації масштабування. Отже, ми маємо змогу більш ускладнювати форми під час моделювання лофта. Це є базовий принцип змін за допомогою кривих. Закриємо цей елемент. Якщо ми йому відключимо, ми побачимо, що форма об'єкта стала попередньою. Якщо ми включимо знов цей елемент, налаштована крива буде активована і форма об'єкта буде відповідати цієї формі налаштування, яку ми робили. Якщо ми відкриємо твіст, тобто оберт, ви побачите ту ж саму панель налаштувань кривої. Крива в даний момент пряма. Якщо ми будемо змінювати начальне чи кінечне положення цієї кривої, завдяки цьому ми зможемо створювати спіральні елементи. Наприклад, ось таким чином. Але ми маємо змогу додавати додаткові точки коригування для того, щоб ускладнювати, як у нашому попередньому прикладі. Ви бачите, яка складна форма була створена на базі простого паралелепіпеду. Далі ми спробуємо титр для того, щоб змінити напрям цього об'єкту. Але якщо в нас під час моделювання створюються перетини, подальша візуалізація буде ускладнена. Отже, потрібно не допускати цих перетинів тим чи іншим чином.
інструментарій Beaval, тобто фаски. За допомогою цього інструментарію ви побачите додаткове ускладнення цих елементів. А і інструментарій Fit, який дозволяє на підставі заданої форми подігнати об'єкт під цю задану форму. Для того, щоб більш дрібніше розглянути, як цей інструментарій підбору працює, ми створимо декілька форм. Наприклад, ми моделюємо якусь просту байдарку. Для цього ми створимо декілька контурів для майбутньої байдарки. Наприклад, ось такий контур. Ми його допрацюємо. Далі, наприклад, ми його здублюємо. Відразимо за віссю. Та скористовуючись прив'язками, з таким чином замкнемо. Далі у режимі точок ми зілємо ці точки командою Fuse та Weld та видалимо зайві точки. Тобто перший контур для виду згори нашого майбутнього баркасу. Інший контур ми будемо створювати для того, щоб, наприклад, створити бічний вигляд нашого човнику. Наприклад, це щось ось таке. А далі ми трохи змінимо форму, щоб вона нагадувала форму човна. Наприклад, ось така форма. А далі нам потрібно буде створити від ззаду задньої частини. Отже, ми створимо, наприклад, щось ось таке. Продублюємо, віддзеркалимо та об'єднаємо ці елементи в режимі точок Fuse Weld для замкнення цих. Пробачте, щось зайве я обрав. Ось та зайва точка, ми її видалимо. Зайва точка, ми теж її видалимо. Далі оберемо ось ці елементи. Так, мабуть, трохи збільшимо. Ось ці елементи і зробимо, наприклад, скруглення. Ось таким чином. Ну, нехай це буде нехай це буде у нас ось таким. Висотою ось такою десь. Отже, ми проробили на даний час усі елементи, окрім єдиного, це траєкторія для нашої майбутньої лодки. Ми її зробимо із лінії, а далі я цю лінію підганю під розміри наших форм човників. Ось таким чином. Отже, далі ми будемо робити все тим самим чином, яким ми створювали у попередніх наших працях
формы OptExtend Compound Object Loft обрали у якості нашого з вами профілю цю лінію. Далі ми обираємо форму GetShape. Після того, як ви обрали форму GetShape, ми надамо її вигляду у формі ось цього елементу. Далі я, наприклад, оберну на 90 градусів цей елемент, щоб форма була більш свідома. Ось, таким чином. Повертаємось у режим редагування лофту. Далі нам потрібно буде скористатися інструментарієм фіта. Для того, щоб надати ось цьому об'єкту форми відповідно до профілів, які ми створили. По-перше, ми відмикаємо параметр GetSymmetrical, щоб відключити симетрію. Та скористаємось деформацією за вісю Y та оберемо GetShape форму для нашого човна на виду згори. Ось, наприклад, таким чином. Ми бачимо профіль. І бачимо, що цей профіль щось не за тією вісю було додано, а ми скористаємось цим вибором ще раз для того, щоб змінити вісь, за якою ми цей профіль обирали, на вісь X. Зараз ми бачимо, що профіль віду згори відповідає формі, яку ми надали нашому човну. Ось таким чином. Далі нам потрібно буде скоригувати за потреби кількість кроків у вкладинці Options. Але нам потрібно ще буде додати за іншою вісю форму. Наприклад, це бічна форма. Ось така. Додали. Отже, таким чином, скористовуючись відповідними вісями та кривими, ви маєте змогу бачити ці форми кривих, редагувати їх за потреби. Якщо не відповідає вашим потребам ця форма човника, ви маєте змогу обрати декілька елементів та трохи скоригувати ці елементи. Кількість кроків відповідає за кількість полігонів. Якщо вона завелика і не потрібна така кількість полігонів, ви маєте змогу змінити для або ущілення мережі, або навпаки. Отже, ми створили основу, здублюємо цю основу. Наприклад, перетворимо до edit полі, здублюємо ще раз, зменшимо, наприклад, масштаб. Елементу за потреби відцентруємо.
цю конструкцію. Оберемо нижню частину і скористаємось Compound Object, наприклад, Boolean, для того, щоб видалити верхній елемент з нижнього. З таким чином ми отримаємо, наприклад, ось таку форму для човника. Далі маємо змогу додати відповідні елементи, наприклад, там мачти або весла. В якості весел маємо змогу теж використовувати інструментарій Loft, операція додавання засіченнями. Отже, на цьому, відповідно до лофта, ми завершуємо цю частину. Дякую за увагу. Нехай.